Біля пам'ятника жертвам Голокосту збираються люди. Член єврейської общини Сергій Вакштейн читає молитву. Після цього люди кладуть квіти до меморіалу та запалюють свічки. Сюди прийшла Лілія Харах. Жінка розповідає, її родичів розстріляли у Кременці. Було три дома. Тут жили євреї, тут жили українці і тут жили українці. Одні з цих переховували євреїв, а сусід справа чи зліва здав їх і розстріляли. І єврейську сім'ю, і українську сім'ю теж. Пам'ятник жертвам Голокосту встановили у селі Петриків у 2000-х роках, розповідає голова обласної організації «Єврейська община» Олексій Кайзер. Тут був яр і великі окопи, там де зганяли євреїв, не тільки євреїв, зганяли всіх. І хто допомагав євреям, хто був проти окупантів. Всі зганяли і розстрілювали. Більше 35 тисяч чоловік було знищено тут, на цьому місці. Після цього в обласному державному архіві відкрили пам'ятну виставку «Тріумф людини». На ній книжки, архівні документи та інформаційні банери про події тих років. Це робота Еммануїла Габергера, його фонд іменей. І це матеріали листування з українцями, які рятували євреїв під час екзекуцій. Галицький єврей Роальд Гофман, згадуючи про свої дитячі роки, писав: «Почалася війна, ми потрапили в гетто, потім табір, потім нас схав у себе вчитель українець, батько загинув при спробі організувати масову втечу з табору». На виставку прийшов Сергій Вакштейн. Чоловік каже, його родичів також убили нацистські окупанти. Рідні мої сторони мами, вони жили в Вінницькій області, і вони були розстріляні в Вінниці або під Вінницею. Родина в мене з сторони батька з Хмельницької області, там так само. Частина євреїв спаслась тим, що були вивезені на Далекий Схід. На Тернопільщині були 24 гетто та 19 концентраційних таборів. Майже 200 тисяч євреїв нашої області вбили нацисти, розповідає студентка історичного факультету Олександра Волоцюга. Дівчина каже, пише бакалаврську роботу про історію єврейської громади на Тернопільщині. В основному в Тернопілі і в тернопільських околицях розстрілювали в Петриківському лісі, а також у самому серці міста. Це будинок навпроти автовокзалу, який побудований вже за часів Сталіна. Власне, на ньому раніше було єврейське кладовище, і це було улюблене місце для розстрілів євреїв. І розстрілювали їх зазвичай в єврейські свята. Їх приводили всіх в одне місце і могли використовувати одним патроном розстрілювати, щоб економити патрони, могли просто заживо закопувати. Під час виставки показали відеоролик про українців, які рятували євреїв під час Голокосту. Його підготували члени благодійного фонду «Заради тебе» за підтримки Українського інституту національної пам'яті. Мирослава Західна, Оксана Гальяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.